Тож, друзі, доброго здоров'я. В цьому відео вирішив розказати, що робити в випадку, коли вистрілила подушка. Якраз недавно мав такий випадок просто на дорозі, де був констракшн і не було куди з'їхати, наприклад, на шолдер, щоб десь безпечно зупинитися. Вистрілила подушка і заклинили тормоза, тому що втікало повітря. Став просто на хайвей. То в такому випадку вам потрібно перетиснути шланг, який йде до подушки. Оцей шланг. Вам потрібно його відрізати, бо витягнути швидко його не вийде. Краще відрізати отут максимально близько до цього фітінга. Треба відрізати і просто перетиснути. Тобто скласти так один до другого і перев'язати зіптаями чи чимось іншим, що маєте під рукою. Може бути скотч, може бути дактейп, може бути зіптаї, як отут. Найкраще працює то зіптай. І все, і коли ви відрізали шланг, перетиснули, у вас повітря системи перестає втікати і дозволить вам доїхати до найближчого безпечного місця, чи тракстапу, чи шапа, щоб теж поремонтувати. Користуйтеся, надіюся, що з вами такого траплятися не буде, але в нашій дорозі, в нашій роботі, вірніше, трапляється різне. Надіюся, що відео буде вам корисним.